На Закарпатті продовжуються робочі візити комунікативної групи щодо вакцинальної кампанії та представниками ЮНІСЕФ. Цього разу вони завітали до Вишківської територіальної громади, аби обговорити процес імунізації серед населення. Нам було озвучено дані реальні, які є станом на сьогодні, щодо відсотка вакцинації від поліоміеліту і від ковіду. Можна сказати, що яка ситуація із вакцинацією щодо ковіду, поліоміеліту однакова, тому що, що відсоток вакцинації від ковіду 30% і від поліоміеліту 30%. Ковід та поліоміеліт саме цим небезпечним захворюванням присвятили розмову. Представники комунікативної групи кажуть, для поїздок обирають ті громади, які є аутсайдерами по імунізації. Здійснюються виїзди в райони області, де є найнижчий показник вакцинації. І можна сказати про результат наших виїздів, що перший наш виїзд був у Рахівський і Втячівський район, то там після нашого виїзду почалася виріс набагато більше відсоток вакцинації. І ми надіємося, що в ті громади, куди ми здійснюємо виїзди, спілкуємося з громадянами, допомагаємо їм інформаційно, то буде виростати відсоток вакцинації від поліоміеліту, і рутинні щеплення, і взагалі від ковіду. Під час зустрічі говорили про ризики і небезпечні наслідки у разі ігнорування щеплень, зокрема, що стосується поліоміеліту. Адже один із найважчих симптомів цієї хвороби – це параліч. Хворіють на поліоміеліт невакциновані діти і дорослі. Та найбільший ризик мають малюки віком до 5 років. Тому вакцина від поліо у числі тих, які діти отримують у перші місяці життя. Величезна потреба у тому, аби запобігти цим хворобам. І сьогодні якраз ці питання обговорювалися. Вважаю, що зустріч плідна. Ми разом намітили шляхи виходу з цієї ситуації. Йшла мова про інформування населення про небезпечність цих хвороб. Зараз йде мова про майбутнє нашої громади, про здоров'я наших маленьких мешканців, наших маленьких громадян. Вакцинація – це єдиний ефективний і безпечний метод захистити себе від хвороби. Пам'ятайте, що правдиву і вичерпну інформацію про вакцини можуть надати тільки медики. Не довіряйте неперевіреним джерелам, дотримуйтеся інформаційної гігієни. І знайте, що вакцинація – це важливий крок для збереження здоров'я і життя.